Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 142 жителі регіону, найбільше в Одесі – 56 людей. У Мінохорони здоров'я повідомили про один летальний випадок від інфекції. Тепер загальна кількість померлих в області становить 5457 осіб. Станом на 21 грудня ковідні лікарні регіону завантажені на 26,8%. Серед тих, хто зумів побороти недугу, 2988 пацієнтів. Зазначу, триває вакцинальна кампанія. Першу дозу препарату від коронавірусу отримали майже 3000 осіб, а повний курс імунізації завершили 5058 жителів області.